саду. Значить, осінь, як листя, також довго грає. Кинув все і до вогнища мовчки піду. Дні справи минулі давно пригадаю. Або ж просто дивитимусь в душу вогню, що іскринками прискає зридка з-під листу. Може, гілку калини додолу пригну і нанижу з її ягід осіннє намисто. Обратаюся з димом у нім розчинюсь, піднімуся туди, де всміхається зорі, потім з тихим дощем я назад повернусь і впаду на поля